хочу, щоб всі розуміли, що залізниця продовжує працювати за графіком. У нас графік тепер змінюється, правда, ми кожного дня до 9 вечора плануємо графік на завтрашній день, розміщуємо його на всіх наших каналах комунікацій, і він є для всіх відомим. Я хочу, щоб всі розуміли, що сьогодні ми йдемо на компроміс з комфортом заради безпеки. Наша головна задача – вивести всіх бажаючих з ключових міст, де відбуваються обстріли. Я впевнений, що як тільки буде зменшуватись потік населення, який бажає евакуюватись, ми приділимо трошки більше часу і уваги комфорту. Хочу, щоб всі зрозуміли, що на сьогоднішній день багато міст, багато колій наших знаходяться під обстрілами. Наша команда інфраструктурна працює над тим, щоб вчасно все ремонтувати і відразу відправляти потяги так, щоб всі люди могли виїхати. Для нас це дуже непросто, тому що колійники працюють під обстрілами, колійники працюють дуже швидко. Вчора, наприклад, на Харківщині, на головному ходу Харків-Київ, снаряд, не розірвавшися, влучив в 2 метрах від колії. Команда залізниці спільно з ДСНС протягом 2 годин витягнула і евакуювала цей снаряд. Це не типова ситуація, вона проти всіх правил безпеки, але команда все робить для того, щоб люди могли їхати туди, де безпечно. Наша команда пасажирської вертикалі також працює понад всі норми. Багато провідників, багато команд працюють більше ніж по 10 годин в рейсах. Це надзвичайна ситуація, країна в війні, і всі це розуміють. І ми, як залізниця, робимо все для того, щоб наші пасажири мали гарантовану можливість виїхати. Я буду вдячний, якщо всі віднесуться з розумінням до того, що на вокзалах сьогодні хоч і безпечно, але не досить комфортно. Так само, як в наших потягах. Ми даємо можливість сідати в потяги всім людям, які бажають виїхати. Я розумію, що це не зовсім можливо там коректно, але інакше ми людей не вивеземо. Ми також турбуємось і про тварин домашніх. Всі знають, що ми вивезли вже 11 тисяч домашніх тварин, котиків, собачок. А ще ми дуже стараємось допомогти нашій армії тим, що, наприклад, ми запустили наше виробниче підприємство на виробництво протитанкових їжаків. Вже більше ніж 1000 штук зроблено, більше ніж половина вже відвантажено. Ми робимо все, щоб країна вистояла, щоб країна спокійно могла евакуювати населення і щоб залізниця працювала. В мирний час ми були скелетом економіки. В військовий час ми стаємо скелетом безпеки країни. Питання. Суспільне телебачення, Дмитро Васильєв. Поступала інформація про те, що нарідко на евакуаційних поїздах відмовляють чоловікам у посадці. А з чим це пов'язано? Є якісь пріоритети? Звичайно, в нас пріоритет – жінки і діти. Чоловіки мають працювати, чоловіки мають іти і призиватися. Питання, власне, чи є Онкобинський телеканал, чи є сполучення між посіманні стану пріоритет, чи десь все ж таки зруйновано, неможливо виїхати? Сполучені між всіма містами, над якими наші військові утримують контроль. Між тими містами, з тими містами, де тимчасово втрачений контроль над містом і де ми не можемо організувати безпечну перевозку, ми тимчасово обмежуємо рух поїздів. Яка вже кількість людей скористалась евакуаційними потягами загалом в Україні та і в Одесі? Станом на вчора на вечір, на 6-й день війни, 767 тисяч було евакуйовано з ключових міст на захід України. Станом на вчора, за один день, 16,5 тисяч було евакуйовано із заходу в сусідні країни. І по Одесі, якщо можна? 5-6 тисяч одеситів. Для Одеси, зокрема, зроблено окремий гуманітарний коридор на захід, на Львів та Ужгород. Відповідно, це можливість мешканцям Одеси, переважно жінкам, дітям, також безпечно вирушити на захід. Тобто це спеціальні потяги на додаток до графікових потягів звідси. Перше, як сказав голова правління, ми на сьогоднішній день на 21-ту на всіх інформаційних каналах «Укрзалізниці», телеграм-канал, фейсбук публікуємо оновлений розклад, прохання за ним слідкувати. І потяги діляться на 2 категорії. Є евакуаційні, які додаткові додано, де є, ну, скажімо так, вільна посадка із пріоритетом для жінок та дітей і людей літнього віку, плюс ми вивозимо багато пацієнтів лікарень, скажімо, зі столиці вивозимо з Охмадиту, з онкологічного центру і так по всій країні. А є потяги, які продовжують рухатись за розкладом, вони в цій інформації будуть відповідно
відмічені. Хочу сказати, що із заходу на схід також слідують українці. Досить багато людей повертається за кордону і слідує для того, щоб призиватися на своїх місцях. І це також важливий коридор. І ще дуже важливо, що ми потяги, які повертаються потім з евакуаційних рейсів, вони не слідують пустими. Вже на сьогоднішній день біля 300 тонн гуманітарної допомоги було цими пасажирськими потягами перевезено. І ми зараз нарощуємо цю програму, будуть чіткі пункти, де можна здавати гуманітарну допомогу, для того, щоб залізниця, як зараз найбільш надійний перевізник, по всій країні її перевезла і так само перетинаючи кордон. Тобто, якщо нема квитків, наприклад, у касі або в інтернет, то можна просто зайти до потягу? На евакуаційний. Якщо вказано, що відповідний потяг, ну це ті, скажімо, з Одеси, це напрямки того ж самого Львова, Ужгорода на захід. Вони будуть помічені окремо як евакуаційні, то це означає те, що на них посадки здійснюються в пріоритетному режимі для тих категорій, які потребують евакуації. Будьте добре, вопрос такий. Супрафінал Євгеній Чвіцький. Як працюють приміські поїзди? Так само о 9 ми публікуємо, окрім поїздів далекого сполучення, публікуємо рейси, які по кожній з залізниці, з 6 залізниць, де сполучення є чи немає. Логіка та ж сама, де можна безпечно для пасажирів їхати, ми довозимо, тому що ми розуміємо, що нашими електричками чи дизель-потягами в тому числі користуються працівники критичної інфраструктури. По Одещині, зокрема, в нас на сьогоднішній день тимчасово ми зупинили, ми до останнього їздили в напрямку Ізмаїла, сполучали з Бесарабією. Зараз цей напрямок обмежений, чекаємо можливості його безпечно відновити. На Одесской дороге продолжают курсировать пригородные поезда. Естественно, очень много направлений отменено. Плюс мы изменили график курсирования этих поездов из-за введения комендантского часа. Мы стараемся подобрать такой режим движения, который позволит человеку избежать каких-либо рисков, связанных с введением комендантского часа. Поэтому всю эту информацию можно получить у нас. Все справочные бюро работают, служба пригородного хозяйства работает в полном объеме. Мы сопровождаем любого нашего пассажира и графики доводим тоже через ресурсы, имеющиеся у нас. Сохранилось действительно с Измаилом пока большой-большой вопрос, потому что угроза по измаильскому направлению она велика. Только за вчерашний день было объявлено 4 воздушные тревоги в непосредственной близости от инфраструктуры железнодорожной. Плюс, вы знаете, очень стратегически важным объектом является Белгород-Днестровский мост. Мы за ним внимательно наблюдаем и стараемся не рисковать жизнями людей, связанными с возможными, скажем так, провокациями с критической инфраструктурой. Поэтому основные направления Раздельнянская, Колосовская, направления на Подольск, они работают. 2-3 питання, щоб ми поставили. Одне з останніх питань. Як діє взагалі потяг, якщо їде повітряна тривога? Зупиняється, якось там евакуюється, чи продовжують їхати? В соответствии с инструкциями, которые до нас доведены правлением Укрзалезницы, мы едем с безопасной скоростью на участке. Это связано не только с мерами безопасности по нашим внутренним ограничениям, это связано еще и с той ситуацией, в которой находится страна. В случае воздушной атаки поезд останавливается на любой станции, где есть бомбоубежище. Все бомбоубежища на Укрзалезнице подготовлены. Они снабжены водой, продуктами питания и продуктами гигиеническими, для того, чтобы люди могли там спокойно пересидеть убежище, в воздушную тревогу. Останавливается поезд, дается команда высадки, людей провожают на вокзалы или в бомбоубежище, там они пережидают, заходят обратно и следуют дальше. На станциях, там где нет бомбоубежищ, скорость поезда снижается до 25 км в час, для того, чтобы можно было остановиться экстренно и дать возможность людям уйти, если прилеты в непосредственной близости от железнодорожной инфраструктуры. Мы это контролируем, персонал у нас проинструктирован, людей предупреждаем об этом. Все вокзалы к приему населения готовы. По всей дистанции, там где открыты пути. Плюс есть меры по светомаскировке, которые дополнительно безопасность обеспечивают. И в целом хочу сказать, что вокзалы сейчас становятся такими оплотами для людей. Мы уже видим в городах, где больше наплыв беженцев, что вокзал становится и точкой, где можно дождаться окончания комендантского часа. На вокзалах во Львове, где большой приток людей, которые дальше на Польшу, нам помогает около 200 волонтеров.
развернуты информационные центры, центры по питанию. То же самое, в принципе, в больших вокзалах. Сейчас по Одессе тоже целый ряд мер будет принят для того, чтобы пассажиры, которые, может быть, дольше обычного ожидают свой рейс или ожидают эвакуационный рейс, были здесь в комфортных условиях. Нам важно, чтобы вокзалы были такими безопасными и, насколько возможно, комфортными точками для наших пассажиров.